Друзі, ми киянами зібралися для того, щоб підтримати харків'ян, які зіткнулися з порушенням меморандуму в їх місті, коли автомобілістам на єврономерах виписують штрафи по 8500. Кияни обурені тим, що порушуються умови меморандуму. Ми цей меморандум досягли для того, щоб був спокій, для того, щоб депутати мали час та змогу прийняти виважені закони. Це не наша провина в тому, що закон не прийнятий. Ми подали близько 10 різних законопроєктів на вибір. Нам два уряди обіцяли в конкретні терміни прийняти законопроекти. Нам обіцяли конкретні депутати, нам обіцяв президент. Але досі законопроекти не прийняті. Підкреслюю, це не ми порушили меморандум. Ми зробили все, що від нас вимагали. А порушуються вони чомусь з іншого боку. Ми не розуміємо чому, але ми підтримуємо харків'ян. Тут зібралися кияни. Ви разом з харків'янами? Так! Всі ці люди і багато інших людей готові виходити на акцію, якщо питання не буде вирішено. Тому, Харків, ми з вами, ми разом до перемоги, і ми вимагаємо від народних депутатів, ми вимагаємо від уряду негайно прийняти законопроект 3704, співавторами якого є більшість народних депутатів, для того, щоб остаточно вирішити питання і зробити розмитнення доступним для кожного українця. Разом з Києвом! Всім привіт! Сьогодні хотів обсудити таку тему, як євробляхи в Україні. В суботу або в неділю, якщо не помиляюсь, почали штрафувати в Харкові євробляхи. Перший штраф 8500, другий штраф 17 тисяч. Ви можете перший заплатити сьогодні і сьогодні ж попастися, якщо вас зупинять, заплатити другий. Так що, якщо у вас є євробляха, то краще зараз заховати її в гараж, не їздити поки що. Ну, я думаю, що продління цього закону не буде. Потрібно зараз або розмитнювати, якщо у вас нема потрібних документів. Ви, якщо ви його не ввозили, автомобіль в Україну, ви його не зможете, навіть розтаможити. Вам потрібно знайти ту особу, яка ввозила, щоб у вас була купча на цей автомобіль, тоді ви зможете розтаможити. Якщо ви цього не робили, якщо ви не заганяли самі, не заганяли на временний ввоз або транзит, то виходить, що ви не зможете його навіть розтаможити. Ви не є власником, вам потрібно знайти власник. Якщо навіть я б на своєму автомобілі їхав в Україні, ну але якийсь пасажир, ну дружина, наприклад, сіла за руль і їхала б на ньому, то вона б також отримала штраф 8500. Як це, звісно, не странно, але так є, така держава. Мій автомобіль, я рухаюсь по своїй державі, і якщо дружина була б за кермом, то вона б отримала штраф. Так що, якщо вам пропонують загнати автомобіль з Європи, з Польщі, з Германії, з Литви, з Латвії, то краще зараз їхати тільки під розмитнення. В будь-якому випадку ви отримаєте штраф. Я зараз бачу, що у Фейсбуці теж там є група, яка раніше завозила автомобілі в Україну, і зараз пропонують. Вони говорять, що в Україні, ой, в Харкові, це просто блогери роблять такий шум, щоб підняти рейтинг свого каналу, але це вже остаточно є така новина, вже 4 дні всіх штрафують, в поліції є база до таможні, всіх штрафують, так що краще не їздити поки що на євроблясі. Зараз поліція, ну не знаю, як по всій Україні, в Харкові вже вони мають доступ до бази таможеної, вони можуть без проблем побачити, ви знаходитесь на легальній основі в Україні або ні. Якщо ні, то ловіть штраф. Зараз краще, я ж говорю, що знайти либо ту людину, яка завозила, шукати всі виходи, щоб розтаможити свій автомобіль. Тому що навіть якщо ви подасте в суд, 95%, що ви програєте справу. І так, раніше було два способи в'їхати в Україну на євроблясі. На верблюда, на нерезидента України. І на себе можна було заїхати, сплатити 8500 штрафа. І на верблюда українця також він завозив. Ну, дивіться, якщо вас зупиняють, ви на місці маєте сплатити
8500 штрафа за водіння автомобіля на Євробляхі, плюс таможений збір 170 тисяч гривень. І далі 485 стаття, якщо не помиляюся, 300% від стоїмості розмитнення автомобіля за те, що ви ухилялися від сплати розмитнення автомобіля. Так що такий джекпот, я не думаю, що хтось вивезе з українців, які їздили на блясі, краще поставити і не їздити. Ну а далі подивіться, що говорить про це начальник патрульної УПП у Харківській області, начальник управління поліції Харкова. Далі дивіться. Альона Олеговна, підкажіть, будь ласка, зупинений євроблях та встановлення, написання постанов по 8500, це є офіційний наказ або якась ініціатива чиясь? По-перше, добрий ранку. Ми з вами спілкуємося, на жаль, без кави, але все одно в рамках нашого проблемного питання. Дивіться, я вам роз'яснюю, що станом на зараз ми, по-перше, працюємо, несемо службу в звичайному режимі. Так, в патрульних з'явилася вкладка з доступом до бази митниці. Відповідно, це регламентовано Законом України про національну поліцію, стаття 25, де прописано, що ми є користувачами баз даних системи МВС і інших служб. Відповідно, нашу базу і ПНП, інформаційний портал Нацполіції України, регламентується також наказом МВС. Відповідно, ми працюємо в рамках закону, доступ патрульних, він з'явився. І, в принципі, несемо службу в звичайному режимі, але ви вже зрозуміли, що крім того, що є пункт 10 статті 35, що ми повноважені зупиняти для перевірки транспортні засоби на іноземній реєстрації, ми тепер можемо їх реально перевіряти і у випадку порушення притягати до відповідальності. Добре, можу я запитати? Ця, скажімо так, відпрацювання або база з'явилася, ми так розуміємо, що назавжди, так? Я вам, скоріш за все, відповім наступним чином. База з'явилася, доступ до неї вже з'явився, відповідно, нам терміни ніхто не встановлював. Ми бачимо, що є в планшеті вкладка, і ми з нею працюємо. Добре, тобто ця... Це не можу назвати відпрацюванням, це якийсь новий крок в наведенні ладу на наших дорогах. І я так розумію, що це не буде виключно в рамках міста Харкова, а це буде те, що через деякий час буде по всій Україні, так? Так склалося, що якраз в Харкові і Харківській області за останній рік на всю державу було найбільше резонансних ДТП за участю транспортних засобів на іноземній реєстрації з тяжкими наслідками. І відповідно цей такий новий проект розпочатий експериментально з Харкова, тому що ми є першими і ми розуміємо, що в цій базі працює добре, що там недобре. Ми даємо обов'язково зворотній зв'язок і відповідно на підставі того, як ми даємо зворотній зв'язок про сам цей доступ, оскільки ніхто раніше з ним не працював, ви розумієте, що ми перші. І на підставі цього наших таких зворотніх зв'язків буде прийматися рішення з приводу подальшого, як буде далі. Але терміну нам ніхто не встановлює, що от завтра не буде. Що зупинили, виписали 8500. Роз'ясніть громадянам, що буде при другої зупинці та коли вона може статися, який термін цього 8500? Давайте я вам скажу не про суму штрафу, я вам скажу, що є в нас стаття 121 в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Відповідно, є частина 8 і частина 9. Частина 8 це стосується саме, коли водій порушує вперше, зупинений, перевірений, наприклад, віз транспортний засіб один, а керує інший. Ми розуміємо, що не можна передавати керування особі, яка не возила цей транспортний засіб. Або ж, наприклад, порушено строки везення. Тому за перший раз, коли водій зупинений, ми притягатимемо до відповідальності за частину 8 статті 121. І саме суму штрафу по цій статті ви вже озвучили. При цьому водій роз'яснюється, що ви не маєте права далі керувати транспортним засобом, оскільки якщо ви керуєте, ну, наприклад, ви не послухали нас, ви керуєте, є повторність. І відповідно повторність – це частина 9 статті 121. Відповідно складається протокол вже на водія, і ви бачили, що санкція там більшою є. Крім того, що є більша санкція, ще є
судового вилучення посвідчення водія. Тому станом на зараз, якщо ви вже керували і ви були зупинені, перевірені і виявлено патрульним було порушення, а я вам наголошую, що зупинка є законна, стаття 35 закону про національну поліцію, стаття пункт 10, і відповідно виявлено порушення водія притягнуто до відповідальності, то вже за частиною 9 121 вже є і більша сума штрафа, і так само є вилучення. Який може бути час між першою та другою постановою? Календарний день, мені здається, якщо перше, ми одразу просимо не порушувати. Ну так, це зрозуміло. І не повторювати. Відповідно, всі адміністративні матеріали, ви ж розумієте, що вони одразу є в нашій після реєстрації, скажімо так, так? І відповідно, якщо наступного разу зупиняє, а екіпажів багато, вони ж коли при зупинці перевіряють, чи притягався водій до відповідальності, чи не притягався, оскільки санкції статті і пункти статті, вони ж відповідно різні, як в плані порушення, так і всього іншого. Тому при перевірці патрульний бачить, що водій притягався, і вже тоді, якщо притягався, то вже йде повторність. Зрозуміло. А таке питання, от якщо розбиратися там в Митному кодексі, там є чітке розформування володіння і керування. От якщо, наприклад, змоделюємо ситуацію, якщо, наприклад, автомобіль завіз якийсь іноземець, і він буде знаходитися в автомобілі, але буде сидіти збоку, а керувати українець, це вважається порушенням чи ні? Давайте я митне законодавство. Скоріш за все, вам би доцільно було звернутися до митниці, до іншої служби. А в плані керування водій – це той, хто керує. Якщо не можна передавати право керування, то я вам повідомляю, що не можна керувати транспортним засобом особі, яка не возила, там це чітко прописано в кодексі України про правопорушення. І хто такий водій, правила дорожнього руху так само визначені є. Тому я вам повідомляю, що водієм може бути виключно та особа, яка везла. Не передавайте, оскільки передача є так само порушення. Дякую. У мене останнє питання до вас. Патрульні, от коли зупинили Євробляху, є у патрульних якась можливість там винести попередження або вони попередити, тобто водія, да, там письмове або усне попередження, або вони повинні складати постанову? Я зрозуміла це питання. Ну, по-перше, я хочу вам всім повідомити, що патрульний не є тим, хто має отримувати весь негатив, оскільки ви розумієте, що зараз на кожний випадок перевірки транспортного засобу приїжджає дуже багато громадян на підтримку, наприклад, водія, який порушує законодавство. Патрульний не має вислуховувати весь цей негатив, тому що патрульний – це не той, хто вповноважений приймати рішення даному напрямку. З приводу вашого питання, на жаль, не передбачено санкцію по даній статті, по частині 8, 121 статті, така санкція, як попередження. Тому виключно все, що прописано в статті, ви можете відкрити КУПАП і подивитися. Тому я вам зразу говорю, що немає такого, як попередження, письмове, усне і так далі. По 22-й, як ви хочете мені повідомити, на жаль, в даному випадку це не діє. Добре, тоді завершити розмову хочу запитанням наступного характеру. Зараз існує деяка напруга, особливо в місті Харків і в Харківській області. І люди намагаються якимось чином вирішити це питання. І в різних там групах, соціальних сетях там намагаються розганяти якісь там акції і десь якимось чином впливати в Харківській області. Ви вважаєте, ця інформація, ну, є сенс в тому, щоб щось, наприклад, вимагати від управління патрульної поліції в місті Харків? Чи це є ініціатива і можливості тільки вищого керівництва в місті Київ? Відповім вам більш так зрозуміло для вас. Не може громадянин шляхом мирного мітингу, а зараз повний, до речі, локдаун, це заборонено законодавчо, не можна збиратися зараз на мітинги, вимагати від поліцейського не виконувати свої обов'язки. Ми виконуємо свої службові обов'язки, і ми не можемо їх не виконувати, вони покладені на нас законодавчо. Відповідно, мітингуючи чи пікетуючи управління патрульної поліції, ви не можете, ви самі будете порушниками,
і самі будете в плані того, що ви перешкоджаєте діяльності патрульного поліцейського. Тобто це наші посадові обов'язки, ви не можете вимагати їх не виконувати. Дякую. Ну, на цьому все зрозуміло. Я вважаю, що наші громадяни почули інформацію важливу, зрозуміли, що в даному випадку в місті Харків та області немає сенсу робити якісь провокації. Це питання міста Києва і більш вищого керівництва. Ну і точно не УПП в місті Харкові. Також підписуйся на канал, пишіть в описах, що ви думаєте по поводу Євробляд. Тому що у всіх різні мнення по цьому поводу, ну, дуже багато аварій, зв'язаних з євробляхами. Ну, пишіть свої, що ви думаєте по цьому поводу. Буду радий відповісти також на ваші питання. Хотів також сказати, якщо ви плануєте покупати автомобіль, наприклад, в Польщі, я живу в Польщі, то пишіть мені на Facebook, я буду радий допомогти. Може, якось навіть зможу зустрітити в Польщі і допомогти вибрати автомобіль безкоштовно. Якщо цікавить, пишіть. Також оставляйте свої коментарі. Все тоді. Дякую.